Що там? Томас, хто ж? Розбив щось чи що? Покажу, може ти зробиш, зараза така. Покормила, встала, все дала. Оп'ять залазе на тумбочку, передвига твою пачку, бере, жре, хватає от цю провод сутюга, янтарне дерево. Він тобі і ту. Вига, чого ти? Поклала до себе, оп'ять виліз. Він тобі і тюх розоб'є. Ютуб. Чого ти шорудиш? Ютуб. Утюг розоб'є тобі, якщо. Хотіла трошки ще подрімати. Ти хрена не дає. Який дрімать, мама? Через 20, через 9.20 заїде Коля. Що? В 9.20 заїде Коля. Хорошо, зараз одягаюсь. В 9.20, зараз 8.34. Ой, ідіот. Кс-кс-кс, Томас, сиди сюди, тебе ругає. Тепер як його зробити? От тобі треба те дерево. Звісно, треба. Да, я сплю в ногах. В ногах маска, респіратори. Гамно таке. Якого ти хрена туди вилазиш, я взагалі не пойму. Мало йому місця, стільки кімнат, дві кімнати, лазь. Домик. Він хотів, щоб ти йому внимання казала. Ідіот. А яке йому ще внимання? Покормила, все зробила. А де він є? Піди ти рибкам насипу у баночку. Куди а він? Де він є, Томас? Га? Ось що сидить. Сидить? На тумбочці сидить. Де він? Куди він дінеться, Томас? Шкоду діла та й що, Томас він. Часи двигає, пачку пусту двигала, цигарет. Шурудить, встала. Покормлю, не буде. Оп, я залазу, опять діла. Оце такий противний. Що? Оце такий противний. Противний. Ти ж бачиш, що він спать не дає. Якщо він не спить, він нікому... Представляєш, а як сам днями все рівня, я що, я кручусь... А ти його днем буди. А ти його днем буди. Якщо ти бачиш, що він спить, ти підходи. Томас, Томас, підйом. Дом, який дрихне, у мене на постелі дрихне. Цілими днями. Я ж йому спать не даю днем, він ночі спить. Представляєш, сам спить, а мені не дає. Потому що він вихіриться в тебе днем. Так, я мені отдихнуть теж треба. Ці дні підряд зайнято. Ідіот. Розбив янтар надії. Господи, прям. Іди, треться. Куси її за ляшку, Томас. Бандит, що ти там робив? А? Що ти мамки розбив там, а? Тушка. Тушка. А? Чушка. Вихорю, сам не дає спати. Оце заліза сидить. Отут о, пачка б твоя була, переставляв. Часи, ото вже, через його. Порядки наводить, він тобі утюг розоб'є. Та й що хочеш зробити, це ужас. Да. Ну а куди мені ховати? І так всі віще наложені, я вже не знаю як його. Сказали вчора, що ти в прозрачній кофточці в чорному лівчику була. Ну і що? І ти сьогодні так оділа. І що далі? Я не можу знайти свій біжевий, що купляли за 800 рублів. Нема? Ні, є десь. О. Є. Да, прозрачна кофточка, лівчик чорний. Да. І в мене шортики були чорні. А сьогодні поміняла. Трусики білі, а лівчик чорний. А тому як купальник у мене. Я пошли, спускайся. Нема коли. Нема та коли. Ви, раді Бога. Шукати нема коли. То гладю, то закатувала. Я устала ужасом. Ще читатися в якому лівчики. А, це вообще вже. Тут ще треба давати учоку. Це ужасом. А це лівчики ми тоже з тобою купляли за 400 рублей. Он внизу так служив. В них такого лівчика нема, мама? А? В них нема такого лівчика, от вони хочуть, щоб твій було не видно. В них нема такого лівчика, от вони хочуть, щоб і ти не показувала. Я думаю, рано мене розбудив. Я зараз йому кушать швидко дам, воду пожидам. Не хитріший, ніж ти, кот. І ляже. Хитрий, ні, хитрий. Хитрий, ніж ти? Він хитрий. Я сумніваюся, що кот хитрий. Хитрий, ага. Так він же не чоловік, а кот. Це ж теж треба учитувати, розумієш? Ну, ти... Думаю, я зараз швидко кушать дам, бо він веде мене на кухню, розумієш? Я думаю, зараз я достала їду, насипала, все добре, сів кушати. Я взяла, пішла, лягла.
обратно заскакує на ту птакару, якого чорта тобі вже надо. Він іграється, він не хоче, щоб ти спала. Правильно. Ага, звісно. Конечно. Саме тому, що днем спить, то в доміку, то в мене на кроваті. Вихириться, а тоді встав раніше, наче на мене буде. Ну, думаю, покормлю, буде покой. Обратно. І не дав мені подрібати. Не дай Бог. Тільки щоб з ним. Ну, як? Вони ці дні загружені. То закатки, то ліс, то ето. Вчора гладилась. Понаставляє всього на тумбочки, понаставляєш всього. Ну а куди я діну? Викидуй. Куди? Він залазить на холодильник. А дайте там, бідним людям. Там кого? Що я буду давати бідним людям? Дерево. У мене на холодильнику. Ні, одне дерево давайте людям. А на холодильнику теж мені от давати? Так уберіть дерево в тумбочку, куди ти спрячете. А я його спрячу, треба зробити. Статуетки попрячте в тумбочки. Та нема в мене там статуеток. Нема. Там лежать театр. Ікони, він їх ікона, благодарна за Самвелку, портрети. Він все штруляє їх, розумієш? Я все время поправляю. Я скучав за театром. Треба їх спрятати куди-то. Та прятати вже все позапихано. Це ужас один, базар вокзалу. А що ти таке? Смотри, які-то нові ці банери, от, смотри. Видиш, смотри, нові поставили. Банери? Ну от, смотри, такі, як... А, да-да-да, вот это рекламные щиты красивые, ага. Это ж этот, как его... В доспехах князь Игорь, вот. А я не видел этого. Ты не видела князь Игоря? Это кружочек вот той, да, Коль? В смысле не видел, я там участвовал. А. Я в смысле не видел баннера. Это такий волосатый был, да, там, что, как ты? Ну, Володя. Ханик из Чехтоти был. А, я, та Авлура, да. Да, это новые не было вот этих. Да, новые, красивые поставили. Да, ты за что, Коля? Да вот кружок. Такие щиты поставили красивые. Щиты я не видел. Красивая машина такая, белая, прямо как расфуфырена мадам. Да мы не за машину говорим. Ну, я поняла, за бампер. Мама своя, за бампер. За рекламу возле оперного театра. Не надо коту давать спать днем, надо его будить. Ну, сыночек, ну як я буду? Спить, тормоши его. Спить, подошла, разбудила, пішла. Ага, спить мені вроде не мешає, думаю, нехай. А то до утюга буде лізти. Я гладю, він на стіл випрыгне, кажу, куди ти лізеш, утюг гарячий. Взяла, скинула його. Як же? От гад. Ой, ну не дай Бог. Він воспитаний неправильно, розпущений дуже. Да. Да. Ти йому все позволяв, що да, неправда? Да. Тільки насиплю їсти. Ну на столі не страв, на гаршок. Ну на столі, слышиш, Самвелка. Тільки насиплю собі їсти. На стіл вискакує, і ось тарілка, він туди-сюди мотиляється хвостом. Та що ти, ще кажу, умочи мені фіст тут у їду. Ну що це таке? Угу. Я його під сраку отак, не б'ю нічого такого, підштовхну, сядь, кажу, на вікно, і дивися вікно, дай мені поїсти. Ілі кров зараз от міряю, теж залазить. Лазив в апаратуру. Так заряду. А що зробити? Там нічого не викинуть, понятно. Я ж не кажу, що викинуть. Ну він воспитаний так. Хрен його переділаєш. Ну так його то ти не переділи. Його перевоспитувати тяжело. Він уже здоровий для вироспитання. Я ж вам говорив, що треба робити. Водою. Водою його бризгаєте. Та научи її. Так. Отак берете воду. На руку змочити, так ну, побрити, я бачила, він буде вбігати зразу. Я бачила. І ти казав, ілі лімон, ілі що він лімон, не любить. Апельсин, а потім буде, буде мстить тобі за ноги хватати. А потім буде тебе караулить, як ти будеш виходити із-за угла, і кусати за ногу, да серйозно кусати, до крові. Та і потім відріжуть ногу. Мені не можна. Мене ж не можна кусати, мене сахар. Куди кусати? Мене ось, він мені каже, що це в тебе грязне. Слышиш? Це крова, він каже, грязне, Самвел. Кажу, слышиш? Це Томаса. Отпечатку. Оно зажило? Та зажило, синок, он, дивись, воно уже сухеньке, хороше. Дивись, бо як піде зараження. Та, ну, я боюся. Ну, зараження не піде, я просто заживаю дуже довго. Довго, так, да. От і от куди, яка операція? Я бачила при Азові. Та яка операція? Забудь за ногу, як страшний сон. Я взагалі хочу сказати, подожди, дай. Я лежала при Азові, що то в хірургії. І лежить жінка, повна така. Ну така, як я, може трошки на 2-3 роки старше, це стільки год назад, це вже от 15, навірно, якщо не до 20. Добре. А в неї ходить з палочкою, перебинтована отут внизу, де пальчики забинтована. Кажуть, що в неї сахар, і почорніли пальці на ножки, по-моєму, права в неї, да.
И он почернили, одрізали пальці, пішло далі, одрізали через ремя, кажуть, опять одрізали ступню і до свідання. Воно не заживає. Може без ноги остатися і померти, поніше мідою. Намучилась, тільки мук представ. І всі от кажуть, от я скільки книг читаю за війну, от хірургія, як там, які дом условия, теж мені нравиться. Що я дома люблю очень. Коли немає то ноги або руки, і вони всі все время їм кажеться, що вона є. Понимаешь, вот встает, а нога отрезана, им кажется, что она есть, и она болит. А ее, допустим, аж до колена или куда отрезали, кошмар. А ощущение вроде есть. Тебе еще такого не было диагноза? Да ну его нафиг. Ты же любишь болеть? Да, очень люблю. Ты же любишь, что ты больна, как это ты такая больна? Да, конечно. А руки, его ноги на месте, надо подрезать. Ну да. Щоб уже була по-настоящему больна. Себе за язик. Слава Богу, нога болить, но я сама себе обходила. Ну, то ж радуйся. І ділий порядок, чистоту, у мене ніколи ні посуди в ракові не остається. Щоб була. Це автобус прислугай за мною йде. У шльоху, у тілячі, в капочках. Уже видно, чи на балкон пішов, чи до себе. Уже білі п'ятна. От від театра піднятися вверх і сюди, і больниця. Тряпочка помию і витираю. Клініка ця дуже удобно рядом знаходиться. Після треба. У мене завжди чистенько. До шкафа ото зараз не залазю. Давненько вже витирала наверху. Тебе рот не закривається, мада? Та ну чого не закриваю, я просто кажу, що ти кажеш, щоб чистенько було на шкафі, туди кот залазить на шкаф. А там уже все наставлено потім. А коли мені є сама, якщо чоловік живе один, він сам з собою розмовляє. Та ви що, одні живете? Ну, з котом зараз. Самвелка часто уходить, уїжджає. Я ж не кажу, коли вдома. Часто. Ви що хотіли, щоб він 24 часа в сутки замістити? Та ну що ти, ну що ти вже... Ти ж що ти вже дай тему для розговору, і він вже буде до вечора знайти. Так а що, ви молотите, і я буду молотити, де що? Молоти. Не треба сидіти коло мене, я нічого не кажу. Ви ж не одні живете. Не одна. З телевізором, з котом. Да, попробуй телевізор, на чорта ти, каже, його дивись. Ну, кажу правильно. О. Ось кінця буду книжку читати. Таке, дурню. Які у вас ще є можливості? Виходити на вулицю, общатися з людьми. З якими? З сусідами. Я їх не бачу. На лавочку сіли, там познайомились з бабушкою. Піти пийтись кудись, ви ж не ходите. Є спеціальні клуби. Так казали, вот. Мені тільки туди не хватало, більше нічого. А чого ти не хочеш спробувати? Треба общатися зі своїми сверстниками. Не хочу. А не з молодежю тягатися. А де я з молодежю ходю? Ну, де то я на ходю? Шашлик, то, за, то ну, это, то. Ну так і що? Кіно давай підемо. Да, давай. Боулінг будемо. Хочеш піти? Підеш боулінг, будеш шари кидати з молодежю. Чисто. Буду туди ходити. Там англійський учать, там фізкультуру роблять. Не з такими ногами туди ходять, не хватало. Та є, просто общаються, пісні поють, сидять. Ніхто англійський там не робить, наоборот, поють пісні, танцюють, кушають, карти грають, шашки, нарди, доміно, дихають люди. Та й дихають. Мені дома хорошо. А, видите? Ви не хотите просто. Ну куди я тут вийду? Вийду, якщо сяду під козирьок отой, люди йдуть з магазину. Та я вас сюди зараз оставлю, вечором заберу. А, і що? Ну і якраз за це время, знаєте, скільки знайомих наберете? Та, мамі тільки дай свободу, вона одразу знайде, з ким побалакати, з ким розговоритися. Дома там я ходила на роботу, в мене взагалі не було отиду. Ну, давайте на... Приглашай Свету на місяць до себе. Давайте я вам коробку знайду, будете там возле мого дома зеряти продавати. Щоб мене міліція забрала. Не а забере. Я груші продаю. Та я бачу. Не забере. Я ж там купляю. Хочеш, нажариш там сімечки, сядеш. Так, да, там коробочку положила, сіли, там, і там 20 бабушок, і познайомитись. О, я на озерку піду куплю помідори, огірки будете продавати. Два ящика візьму, будете продавати. Не хочете? Уже ж магазин, там вже все є. А, так ви ж хочете... А ти будеш казати, що це домашнє у тебе. Купила в магазині, винесу. А тебе купила, винесла сі. Ну, отож. А ви думаєте, як продають? Прям то я так і продавали ми, там так взяв, там продав. Я знаю, це називалось раніше спекуляція. Тебе стаття за це є. Да, да. Судіма мама. Два года условно, чи сколько? Тебе два года чи год? Ваш же муж ваш і здав? От, звісно. Так а чого його не прибили? Давно пора.
А ты не Таня, давай помиримся, знаем, зачем ты купил билет туда-обратно. Мне нравятся Екатерининки, вот такой, ой, вообще красиво. И Ирочки, как они согласны. Старые дома. Ты остаешься у меня. Кажу, сейчас. Вот бачу это сверху, якое здание. Некрасиво, а тут хорошо. Что некрасиво, наоборот, не сверху. А мне нравится, да. Вот это белое. Все старовина. Так старовина и красиво, что старовина. Ее отреставрировать, знаете, какая она красивая была бы? Кирпичики вот эти все сделать. Там мне и реставрировать не надо. Мне старина, ну, вот именно тем и ценится, чтобы сохранить старину. Старина тем и ценна, чтобы сохранить вот это все. Туди-сюди вже 40. Ти віриш, що тобі 40 років? Ніколи. Вірю, ні, чого не вірю. Ні. Здрасте. А в душі ти молодий. Ну так і що? Отак і я. Отак і я. Душі 50. А сама думаю, віриш уже 50. Витри глаз. Глаз витри. Ти вмивалась чи ні? Засохше. Хай Бог милий. Да. Давай, давай, мама, давай. Давай, поки ти будеш рухатися. Зеркала, бачиш, не затрогать, дотронешся, буде це. П'ятно у мене дотронуться. Ось. Давай. Так дотронуться, вже п'ятна ставив я. Діва. Знаєш, він дотронувся, ставив п'ятна. Так, да, я не трогала, так? Да? Я не трогала, на паночку впорвався, не трогала. Роздівайся. Ви ж до дітей поставили, що приставали діти, коли приходять. Я вазу з конфетами красиво тут. Дечок. Сідай, мама, будеш рисувати. Ігрушки поставили дітські. А що це? А що то саме? О. Это чтобы дети рисовали, когда там фитку хочу. Мишка. Ну что, все? Не больно? Ну, пока войдет игла, вот это, сижу, напряжу. Все взяли, нормально, ты руку не держишь, не? Да, я держала вот так, сидела ж там. Я сидела после этого. Ты бачила, как набирают такими, да, этими? Эти, да, да. Такими ампулками. Аж три штуки. Ну тебе ж туда-сюда. Одну убирают на брату и пустую. Я понял. Ой, меня сколько ее кололи, эту вену. Боже мой. Записали, я сказала. На четверг. На четверг к эндокринологу идем. А сказали, в клинику будут результаты. Ну, результаты будут, но в четверг к эндокринологу. Надо же ей показать это все анализы, она же должна что-то решить с инсулином. Но она раз в неделю принимает. Да. А я взяла, ты что мне дома не сказала? Я глюкометр взяла, хотела проверять мой с нее, вроде мой брешет на 0,6. Правду показывать или нет? Бо я сама себе, дивись, он телевизор. Сама себе доктор. Дивись, он про рыб показывает там. А, это... Говорю, Самвел, сколько колоть? У меня такой-такой сахар. Вроде мы доктора. Так или мам 6 единиц, чи 8? Сегодня яке число? 21-е? Рискуем с этим сахаром. Коли 21? Ой, в Египет поехали, 27 сахаров. Будешь чай? Да, я пол чашечки зеленого, половинку. Пол чашечки. А то вчера такую большую принесли. Мне не надо сахара. Две сахара. Большую, не угодили, да, мама? Половинку, половинку. У вас сегодня прическа, да, ну, я понял. Все красиво, о, рыба какая, Самуэл, какая красота, я какая красивая рыба. Бачу, мама. Вот и нет, вот кто туда нуляет с этими трубочками, там все видит, он и кораллы. Вот это, бачишь, мама, сзади тебя живое растение вот это. Вот это живое, вот рвать, ну, да, нельзя, это, наверное, не живое. Ты это живой? Мох. Живой? Да. А, мягкий? Стабилизированный. Какой мягкий? Консервировал. Это так называется, да? Консерв. Я думал. Консерв. Видишь, как он хорошо, Сережа, растет. Видишь? Тебе можно в коридоре тоже что-нибудь вот так сделать. Красивое, в коридоре. Мама, ну здрасте, это же поликлиника. Ну а для дома, если будет. Дома картина должна не такое быть. Причем тут такое? Ну, у меня же не офис. Дети там, что-то другое. Мама, так картины у меня есть.
Ну, картины подсветишь, я там много. А теперь на кухню куда ты будешь сидеть? Не кричи, люди по телефону зеркала. Балакают. На кухне зеркала. А? Куда ты будешь сидеть? На кухне зеркала. На зеркала буду клеить. Пей чай тебе. Спасибо. Нічого нема, мама, їсти, жди Колю.